Булат Чингисхан Чаганович. Обычный славянин, но я еврей, по дедушке. Написали бумажку, что готовы сдаться после многодневного артиллерийского обстрела. Попал в тюрьму, перспективы рисовались плохие, и пришлось подписать контракт. У меня уже, по идее, контракт кончился, а меня не отпускали. Всім вітання, це український свідок, і ми їдемо до 25-го окремого штурмового батальйону. Це ті люди, які взяли в оточення росіян після того, як ті здійснили значний прорив на Добропільському напрямку, що є частиною широкого Покровського напрямку. Прорвалися вони вглиб близько на 10 кілометрів, це дані Deep State. Ну а зараз, в кращому випадку, вони в полоні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ну а ми поїхали. Наскільки швидко рухався ворог? Ворог рухався малими групами, не вступав в контакт з нашими підрозділами. Напрочуд дуже швидко в населених пунктах він не зупинявся на його околицях. У них була задача не вступати в контакти, блокувати основні під'їзди, дороги, логістику, передавати дані про переміщення основних сил наших. Скільки їх було? Є якісь цифри? Було наступаючих 3-4 бригади. Це скільки в людях? Саме угрупування було приблизно десь до 7 тисяч особового складу, в яких була задача вийти максимально. В них не було задачі конкретної в захопленнях населених пунктів чи щось інше, а максимально зробити проріз фланговий в силах між підрозділами Сил оборони України. Наскільки це вплинуло загально на ситуацію на фронті? Одразу ускладнилася логістика, трішечки був хаос, не розуміли, де є противник. Тобто була вірогідність того, що, наприклад, машина, яка здійснює там логістику на певну позицію вогневу чи так далі, може потрапити в вогневу засідку. Вони, виходить, прибрались, не знаю, до позицій дронщиків, до позицій... Ні, вони пройшли ще далі. Вони майже перерізали дорогу від Добропілля до Краматорська. Тобто основний логістичний шлях, який вже на той момент раніше до того контролювався вже під вогневим впливом був FPV-дронів, а тут ще й вихід сил Російської Федерації на цю дорогу, що дуже ускладнило, подовжило шлях. Наше завдання було вклинитися якраз на логістичні шляхи противника, по яким він проходив, і максимально ускладнити їм життя, а саме не дати далі накопичуватися в населених пунктах Золотий Колодязь, Веселе Грузьке для подальшого наступу. Вони знали, що за ними слідкують, що їх витісняють. Деякі навіть відстрілювалися, збивали безпілотників цих. І наша група, ми ходили, шукали їх, пропонували їм здатися. Деякі здалися добровільно, ми їх передали
далі, а деяких прийшлось знищити. Як вони отримували забезпечення? В них також були безпілотники, які доставляли їм як і їжу, так і озброєння. Ми виявили місце, де в них це використовується місце для скидання. Там місце ми повністю знищили, то усі ті бліндажики, постройки, які в них були. Те місце ми знищили і вони залишилися без забезпечення. Скільки росіян опинилось в оточенні? Поранені звідти не могли вийти, там всі вони там гнили, вони там були. Там, в них не було наказу взагалі там 300, важкий, легкий, відкату назад в них не було. Тільки вперед або на місці стояти, триматися. Ті точки на карті, які вони там мали, вони мали їх утримати, тому що вони надіялися ще далі продовжувати проломити наші сили оборони і далі думали наступати і так далі. Нам було поставлене завдання звільнити дачний масив східніше населеного пункту Вільне. Скільки полонених взяли від батальйону? В даному дачному масиві ми взяли 15 полонених. На початку операції це було плюс, що ми взяли 6 полонених, і вони були якби ключовою замочком від дачного масиву, тому що вони розказали реальну обстановку, інформацію. Ніхто не розумів, скільки там противника. Хати, точніше, будинки і прибудови майже всі були розвалені. І ми думали, що противника там не так багато, по розвідданим і так далі. А як виявилося, противника було до 100 чоловік. Ми їм запропонували здатися, вони відкрили по нам вогонь. Ми почали відстрілюватися, коли ми знищили 3, 4-й сам почав кричати про те, що він згоден здатися. Ми його взяли, зв'язали йому руки, і ми йому запропонували, щоб він з нами співпрацював, щоб він показував точки можливі, де можуть бути. І ми йому запропонували так, щоб він з нами ходив, підходив до цих точок, які він знає, і щоб він кричав їм, казав про те, щоб вони самі виходили здаватися, що вони будуть жити, будуть вони і накормлені, напоєні, що не будуть вони отак в землі сидіти, бо вони казали потім самі, що вони вже більше тижня не їли, не пили, коротше, в них нічого немає, якоби про них вже забули. Ми їм казали, що ходи, кажи, що здавайтесь в полон, вас накормлять, напоять, будете жити, все. І він з нами отак цілий день ходив по всяким льошкам, які він знав, він же ж спілкувався зі своїми. Він нам показував місця, ми йому пропонували підходь, кажи, пропонуй. Деяких було пусто все. Знайшли один будинок, в якому ми обнаружили ще одного росіянина, який відмовився здаватися. Ми його ліквідували. І потім ми знайшли той підвал, який всередині був не квадратний, як зазвичай у них є підвали, а з проходом ще в сторону. Ми запропонували тому росіянину, щоб він спустився до своїх, подивився той повністю підвал, щоб сказав, є там чи немає, якщо є, щоб запропонував здатися. На що він, коли спустився всередину, він дуже різким рухом сховався
в той прохід і його не було видно. Наразі я зразу зрозумів, що щось не то, що можливість є відкриття по нам вогню, і я вкинув туди всередину гранату, щоб ліквідувати того росіянина, який відмовився надалі з нами співпрацювати. Міг жити, а обрав смерть. Міг жити, але відмовився. Як з'явилася інформація про цих 9 полонених, які написали на табличці, що хочуть здатись, дайте цигарки, рації? Це вже був завершальний етап операції. Ми вже зачистили десь 75% дачного масиву, поставили певні рубежі блокування. Командир запропонував батальйону, а давайте спробуємо грамофоном на Mavic вчепити, записати. Ми там записали аудіозапис і літали, що русські солдати, здавайтесь в плен, ви бачите, мені російською мовою важко говорити, ви виживете, все буде хорошо і так далі. Ну і так ми 3 дні політали, тому що теж ми, як можна так сказати, трошки взяли противника із морем. Політали, і після того вони вже зрозуміли, що виходу немає, виставили табличку, скиньте нам сигарети і радіостанцію, і ми здадимося в плен. Ми виконали їхнє прохання, і після чого вже зв'язалися з ними, вони вийшли, і наші штурмовики прийшли і взяли їх в полон. Чи не страшно було 3 проти? Ні, бо ми діяли трошечки з розумом, коли ми їм пропонували здатися, в них був такий полувертикальний вихід. Тому перед тим, як виводити їх для того, щоб брати в полон, я їм казав, щоб вони без зброї по одному вилазили з бліндажа, но так, з такими умовами, щоб спочатку вони висовували руки звідти, а потім вилазили самі. Це були руки. піхотинці? Там різні були, там, як вони представлялися, перша Слов'янка і ще якась там, 2 групи їхні там були. Фамилия, имя, отчество. Улар Чингисхан Чайганович. Должность командир взвода 4-й мотострелковой роты 1472-го полка. Национальность. Обычный славянин. Национальность. Нет такой национальности славянин. Русский. Просто можете русский написать, да? Ну ты себя как думаешь, что? Но я еврей. Дед у меня с Украины, с Крыма. Был репрессирован, его, как обычно, в Столыпино посадили и вывезли. Я после первого ранения сюда просто в самолет посадили и обратно привезли. И направили вот сюда. Я был недолеченный, с палочкой еще ходил. Я убежал 2 с лишним месяца, скрывался. У меня уже, по идее, контракт кончился, а меня не отпускали. Сидели в блиндаже, без оружия уже. Написали записку о сдаче в плен. Потому что не хочу умирать и не воевать. Зачем ты пришел в нашу землю? Но я избегал, меня поймали, обратно туда отправили. Со силой отправили. В яму посадили. Потом с ямы вытащили. Сюда отправили. Що ви їм кажете, от перші ваші дії? Ви їм завжди пропонуєте здатись в полон? Завжди. Чому? Спочатку для того, щоб продемонструвати їм, що ми не такі звірі, як вони про нас думають.
що в нас є ставлення до людей, не дивлячись на те, що вони наші вороги, що в нас людські умови. Вони, коли вийшли з бліндажа, вони в нас то дайте водички, то дайте сигарету. Все даєте? Все даємо. І води давали їм пити. Вони казали, що вони голодні, вони ту воду пили страшно. Сигарету вони отримали від нас, ну, вони курили. Тобто вони просто ми їм продемонстрували про те, що у нас людське відношення до людей, а не так, як їм розказують їхні командири. Деякі з них, вони самі казали, що вони побачили дійсно, що з нами, в нас ліпші умови, чим у них навіть серед своїх. Я їм просто сказав, що тепер відчуйте різницю. Ви наші вороги, наші полонені, ми до вас так відносимось добре. Наскільки ось цей маленький успіх на Добропільському напрямку впливає на загальну ситуацію в Покровську? Це ці, так сказати, заячі вушка. Знову ж таки, зараз логістика – це 70% успіху, стійкості фронту і виконання завдань, так як і піхоти, і всіх інших типів підрозділів, які виконують задачу. Це дало змогу трошки стабілізувати фронт, вирівняти лінію і вивільнити більшу кількість підрозділів і перекинути їх на більш гарячіші напрямки. Сам я родом міста Токмак Запорізької області. Так як зараз воно з початку війни окуповане, то певний час я жив у місті Львів. В Запоріжжя до вас прилетіла ракета. Коли я був в самому Запоріжжі, так, до мене прилетіла ракета прямо в будинок, в якому я знаходився, після чого я опинився в лікарні. Після того, як я виписався з лікарні, я переїхав до Львова. Хто постраждав, окрім вас? Нікого, так як я в хаті жив один. В Запоріжжі один? А ваша родина? Де вона? Родини в мене вже нема. Вони були в місті Токмак з початку війни і потім був прильот ракети. Дружина? Мене там не було. Хлопчика звали Андрій, старшу дочку звали Каріна, а молодшу, моя жінка чомусь захотіла, назвала її Евеліна. Мене поруч не було, я був у Кіровограді. Потім, коли зв'язок пропав, я приїхав до Запоріжжя. Із Запоріжжя намагався через волонтерські служби, через Червоний Хрест зв'язатися з родиною. Давав запити, писав там всяке, щоб якось зв'язатися з ними, щоб перевести їх до себе. Потім оце ж був прильот ракети, я переїхав до Львова, почав зі Львова також запити давати. І потім до нас приїхала одна там якась служба, яка займається цими ж перевезеннями. І вони мені повідомили про те, що мій будинок зруйнований і всі, хто в ньому знаходилися, всі загинули. Далі ви переїхали у Львів. Чому Львів? Так як в Запоріжжі після ракети всі мої документи були зруйновані, я туди приїхав без документів.
От. У Львові я вже почав робити собі документи. Паспорт, код, мені зробили довідку переселенця. От. І я потім трошечки адаптувався і знайшов собі роботу у Львові, знімав будинок, проживав до моменту, поки не зустрівся з ТЦК. Чому ви звільнений з військової служби? У мене дві причини звільнення. Перша офіційна, яка вказана в документі, в першому моєму, це про мою судимість. Так як моя судимість вважається важкою, я не здатний служити. А по-друге, в мене є вади по здоров'ю. Яка судимість? 289 стаття, частина 2 – це угон транспортного засобу. Просто там було декілька епізодів. Декілька автомобілів. Декілька автомобілів. І стаття вважається важкою. А по здоров'ю? По здоров'ю в мене проблеми з серцем. В мене ритм серця, якщо в мене йде перенавантаження якесь на організм або ще щось, в мене серце починає повільніше працювати. І може зупинятися до повної зупинки. Одного разу в мене отак от із-за цього сповільнення я впав в кому. А інша причина по здоров'ю? Інша причина – після відмороження ніг в мене дуже страдають ноги. У мене часті судороги, вони дуже болючі і дуже довгі йдуть. Це не звичайна судорога, що прихопила мишцею, відпустила. Біль іде страшна, довга. Хлопці, які зі мною були на останньому виході, вони чули, як я кричав від болю. Прямо на позиціях? То було вночі, ми були у схованку. І це може почути ворог? Просто із-за того, що в чому вада, що якщо мене ще раз так хапане і буде поруч ворог, він може почути. Тому що біль іде така, що її терпіти не можна. І як вас з цим всім взяли ТЦК? Як сказала ТЦК, якщо мої документи медичні згоріли, то я не доведу їм проблеми по здоров'ю, і так що я вважаюся повністю здоровий. Розкажіть, як вони вас забрали? Як забрали? Підійшли до мене, запитавши в мене мій військово-обліковий документ. Я прийшов в квартиру, виніс їм документ, показав про те, що я виключений з військового обліку. Повністю вони зайшли в свою базу, перевірили, підтвердили. Потім сказали мені до побачення, що більше до мене питань нема. Коли я від них відвернувся, щоб піти додому, вони мене за шкварки схопили і потягнули до себе в машину. Потім мене тримали ніч, а наступного дня сказали, що якоби я пройшов ВЛК, що я повністю придатний і направляюсь до навчального центру. Але ви не проходили ВЛК? ВЛК я не проходив, ніякого, я навіть жодного лікаря не бачив. Навіщо ви це судитесь? Це для справедливості чи хочете звільнитись з війська? Це я хочу зробити урок для ТЦКшників, щоб вони більше так не безпреділили. Для того, щоб інших людям дати можливість трошки спокійніше ходити по вулиці. А воювати ви хочете? Воювати як прийдеться, я поки зможу, я буду воювати. Я бачу, ви з запалом розповідаєте про полонених, про те, як ви їх берете.
Як проходить ваш вихід? Ну, скажімо так, коли я проходив без ЗВП, спілкувався з людьми, і вони мене від себе розповідали і вчили. Я просто приймав цю інформацію, ну, тому я готувався до цього. Та ще й потрапили в штурмовики. В Саме штурмовик попав, ну, морально я підготовлений був. Ну, саме мій був перший, коли вихід, вони казали, там, можливо, тобі буде страшно стріляти чи ще щось. Хлопці, які зі мною були, вони побачили, що, ну, в мене страху перед цим не було, я не сіпався, не дергався. Ну, я повністю був спокійний. вам тут подобається? Мені подобаються люди, з якими я знаходжусь.